Погода це так дуже звичайний бас-гітарист, але сьогодні він дуже незвичайний. Це просто тому, що він родом з міста Черкаси! Але сьогодні на сцені мало місця, тому довелося працювати з мікрофоном. Я ще раз хочу вам усім подякувати за те, що прийшли, за те, що створили неймовірну приємну атмосферу. Дякую клубу Wall Street, звичайно. Ну і сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося на наших концертах.
Я поняття не маю, який в нас буде завтра концерт в Києві. Поняття не маю. Але сьогодні в Черкасах у нас просто офігенний концерт. Дякую вам! Ну і оскільки ви нас все одно зі сцени не випустите, а ми обіцяли кілька пісень.